This is the first Oscar in Ukrainian history. Мурахи по тілу. Україна вперше в історії здобуває найпрестижнішу світову кінопремію «Оскар». Це перший «Оскар» в українській історії. The war has begun, and we have to tell its story. З окупованого Маріуполя Російською Федерацією на сцену найпрестижнішої кінопремії світу вийшов режисер фільму «20 днів в Маріуполі». Сьогодні ця документальна стрічка отримує найвищу нагороду. На сцену разом з Мстиславом Черновим піднялися фотокореспондент Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко, які разом із режисером працювали в оточеному Маріуполі у 2022-му. Вони стали останніми журналістами, які висвітлювали початок знищення Росією Маріуполя. За це усі троє отримали Пуліцерівську премію. Також у 2024 році їм присвоїли Шевченківську премію, а сьогодні і Оскар. And the Oscar goes to 20 Days in Maripol. Під бурхливі овації зустрічають творців фільму «20 днів в Маріуполі». Це перший Оскар для України. Що треба знати про цей фільм українцям, почуєте далі. Також щемливу промову до сліз від Мстислава Чернова. А також хто отримав головні статуетки з акторів. Про найкращу жіночу роль, чоловічу роль, а також найкращий фільм 2024 року почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, підписуйтесь і включайте дзвінок. Також не обійшлось без казусів. Та спочатку про наше рідне і болюче. Я хочу побачити сотні, тисячі коментарів з привітанням України, Мстислава, фільма «20 днів у Маріуполі» з перемогою. Це означає, що ще близько 100 мільйонів людей по всьому світу подивиться фільм Чернова. Коли новини уже не дотягують, в бій іде мистецтво. Мстислав Чернов у своєму емоційному виступі після отримання золотої статуетки привернув увагу потужною промовою. Журналіст зі сльозами на очах віддав пошану тим, хто страждає від війни в Україні. Чернов наголосив на злочинах і агресії росіян, які провадять жорстоку війну в Україні. But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. Після цих слів усі затамували подих, адже Чернов каже, напевно, я буду першим режисером, який скаже це тут. Я хотів би, щоб цього з фільму не було. Я хотів би, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста. Я б віддав цю нагороду за те, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співвітчизників-українців, звільнила всіх українських військових і цивільних, які в полоні. Наголосив Чернов. Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. Окрім того, Мстислав сказав, він не в змозі змінити історію, але відчуває перед собою відповідальність за те, щоб нагадувати світу про це знову і знову. Я лише можу нагадувати, що не можна забувати тих, хто помер у Маріуполі, в інших українських містах, чиє життя забрала ця війна. Кіно формує спогади. Спогади формують історію. Дякую всім і слава Україні! Thank you all. Thanks to Ukraine. Слава Україні! Нагадаю, Мстислав Чернов, режисер, фотограф Євген Малолєтка і продюсерка Василіса Степаненка були останніми журналістами, які залишалися в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і зафіксували початок знищення країною-агресоркою українського міста. За це вони згодом отримали Пуліцерівську премію. Крім «20 днів у Маріуполі», в цій номінації були представлені ще 4 фільми – «Бобі Вайн. Народний президент», «Вічна пам'ять», «Чотири дочки» та «Вбити тигра». Нагадаю, що за 96 років існування «Оскара» українські стрічки були
тричі номіновані на найпрестижнішу премію. І сьогодні вперше Оскар. І тепер вже історичне слава Україні. Я нагадаю, два дні до того президент України Володимир Зеленський поговорив з Мстиславом Черновим по відеозв'язку. Нагадаю, президент намагався достукатись і до кінопремії «Оскар», аби виступити з посланням до всього світу. Однак двічі поспіль президент України відмовляли виступити на цій кінопремії. Однак сьогодні Україну нарешті не обділили і нагородили найпрестижнішою нагородою. Дякую за це. Нагадаю, минулого року в цій номінації перемогла документальна стрічка «Навальний». І йдемо до переможців цього року. Отже, найкращий фільм – «Опенгеймер», найкращий актор – Кіліан Мерфі, власне, виконавець головної ролі в фільмі «Опенгеймер». Найкращою акторкою визнали Ему Стоун. Вона зіграла головну роль у фільмі «Бідолашні створіння». Найкраща чоловіча роль другого плану – Роберт Дауні-молодший в «Опенгеймер». Найкраща акторка другого плану – Диван Джойн Рендольф у фільмі «Залишені». Найкращий режисер – Крістофер Нолан, «Опенгеймер». Ну, ви це маєте побачити, я дивився цей фільм, неймовірно потужний. Найкращий документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Переможців оголошували зірки світу кіно, серед яких акторка і співачка, зірка Дюни Зендея, культовий режисер Стівен Спілберг, актор Ніколас Кейдж, актор зірка Барбі Райан Гослінг, легендарний актор Аль Пачино та інші. На найбільше статуеток претендував байопік «Опенгеймер» режисера Крістофера Нолана. Він претендував на перемогу в 13 категоріях. На другому місці з 11 номінаціями знаходилася стрічка «Бідолашні створіння» грецького режисера Йоргоса Лантімоса. Драма Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні» мала 10 номінацій, а касовий хіт 2023 року «Барбі» Грети Гервінг – 8. Якраз люди пишуть, що на фільм «Барбі» зали були усюди переповнені, а от на фільм «20 днів в Маріуполі» де-інде все-таки були навпівпорожні зали. Але я розумію, чому. Занадто боляче нам дивитися цей фільм, але він правдивий і правда переможе, так сказав Мстислав Чернов теж на «Оскарі». Це світове визнання таланта режисера всієї знімальної групи. І цю правду тепер побачить понад 100 мільйонів глядачів по всьому світу, прихильників Оскара. Хорошо, що тут є преса, знімайте. Thanks to Ukraine. Слава Україні.